Туристичний веб-сайт та проморолик про Чернігів може з'явитися вже у наступному році. Профільна депутатська комісія з питань освіти, медицини, культури, молодіжної політики та спорту розглянула зміни до програми розвитку туризму та промоції міста на наступний рік. Це не просто, скажімо, якийсь промоушен, це інструмент, завдяки якому будь-який потенційний турист може для себе взяти максимальну інформацію. Не просто, які там у нас є храми, не просто, що відбувається красиве, які події в місті, а вся логістика, починаючи з того, як він приїжджає, яким чином він може приїхати в момент, де він може поїсти, де він може переночувати, які ми можемо дати продукти, скажімо так, туристичні або спортивно-розважальні. На розгляд чергової сесії міської ради винесено 16 проєктів. Їх детально вивчали на засіданні депутатської комісії. Серед них і безоплатне користування шкільними приміщеннями для дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Пропонується врегулювання користування спортивними залами, басейнами на безоплатній основі, щоб до управління освіти не було питань. Також за управлінням освіти ми залишаємо питання сплати комунальних послуг. Єдине, що далі ми хочемо врегулювати ще пропускну систему, тому що для нас є дуже важливим і відповідальним питання, і збереження матеріальної бази і, в першу чергу, безпеки дітей. На розгляд депутатів також винесуть орієнтовний план роботи міської ради на наступний рік та низку земельних проєктів. 26-та сесія 7-го скликання відбудеться 21 грудня о 9-й годині ранку у залі засідань міської ради.